Заборонити продаж алкоголю після 10-ї години вечора. Над такою ідеєю замислилися в мерії. Чиновники кажуть, з гральним бізнесом владі боротися не під силу через прогалини у законодавстві, тому необхідно навести лад з іншою проблемою – спиртними напоями. Мовляв, у Львові і Тернополі обмеження працює без проблем. У Івано-Франківську таке рішення було ухвалене міськрадою ще у 2010 році. Потім його оскаржили у прокуратурі. Але нині чиновники жодних оскаржень не бояться. Хай оскаржують в судах, хай прокуратура оскаржує. Приймемо одне рішення, друге. Будемо приймати так, на кожній сесії будемо приймати рішення, щоб замахалися оскаржити. Не зовсім згідні з ідеєю заборони заступники Марцінківа. Посадовці побоюються, що такий мораторій потягне за собою інші проблеми. Ну, ніякому разі забороною, тому що скільки заборонних актів не виходили, воно завжди має свою протидію і навпаки створює додаткові, породжує додаткові точки, які нелегально реалізовують спиртні напитки чи тютюнові вироби. Тому то треба продумати так, щоб і роз'яснююча робота була, і спільна робота фіскальних служб, і поліції. Тим не менше, напрацювати законні механізми обмеження чиновники мерії таки погодилися. Їм пообіцяли допомогти і полісмени. Хоча як саме притягати до відповідальності майбутніх порушників, поки не знають. Ми лише з своєї сторони можемо притягати осіб до відповідальності, які реалізують спиртні напої неповнолітнім, це за статтею 156 частиною 2, а також за порушення тиші. Якщо в будь-якому закладі відбувається порушення тиші, та, якщо звернулись громадяни, чи сусіди, чи перехожі, ми маємо право скласти протокол і притягнути даний заклад чи даний заклад до відповідальності. Також у мерії доручили напрацювати окреме рішення, яким заборонять продавати алкоголь у МАФах. Йдеться про кіоски та інші малі архітектурні форми. Нині спиртними напоями торгують більше півсотні таких закладів міста. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.